У Іршавській громаді триває актуалізація даних. Вона необхідна для внесення актуальної інформації або змін до інформації про особу в реєстр територіальної громади. Зареєстровано всього у нас є 30 234 особи. З цієї послуги у нас актуалізовано приблизно 50-60%. Найболючіше у нас є питання, це те, що більшість громадян виїхало за кордон. Ми надавали на різні сайти мереж, різні ЗМІ, щоб громадяни приходили, зверталися на актуалізацію даних громадян. Громадяни, дані яких внесені в реєстр, зможуть не витрачати свій час для отримання різного виду довідок із питань реєстрації місця проживання, а також за спрощеною процедурою отримувати послуги. Для актуалізації даних громадян потрібно паспорт, ідентифікаційний код. Ну і у кого є додаток 13, який отримав громадянин ID-карту. Це наповнення реєстру територіальної громади. Це є в основному і прописка даного громадянина. Актуалізація необхідна для коректного відображення відомостей в єдиному державному демографічному реєстрі, порталі «Дія» та реєстрі територіальної громади. Тільки після повної актуалізації даних в електронному реєстрі жителі громади зможуть отримувати витяг про реєстрацію місця проживання. Якщо людина актуалізована з іншої територіальної громади, можемо і теж надати той витяг. Або людина собі може сама отримати через «Дію». Розробити. У нас є лише одне віддалене робоче місце, ото є, яке вже створено Вільницька старостинський округ, а так в основному громадяни до нас звертаються. Пані Наталія каже, у громаді актуалізували вже понад 50% жителів. Приходять люди, але не дуже аж так активно, тому що у нас на Україні війна. Більшість громадян виїхали за кордон. Для актуалізації даних в реєстрі територіальної громади необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг у вашій територіальній громаді.